Свято, яке загубилося через теракт росіян. Сьогодні День журналіста в Україні. 11 канал підготував випуск про роботу наших колег на зв'язку Дніпро, Кривий Ріг, Кам'янське, Павлоград і Нікополь. Це форпост інформаційної варти, прифронтові міста, де мовлення навіть попри атаки не припинялось ані на добу. Обстріли, повені та пожежі без сну та відпочинку. Ми завжди в епіцентрі події. Вже вдруге під час повномасштабного вторгнення ми відзначаємо професійне свято. Як вдається тримати інформаційний фронт? Наш репортаж про роботу кореспондентів 11 каналу. У вогонь! Це один з тих самих ангарів, куди поцілили росіяни. Воду! Дякувати місцевим, що позичили мені рибацький костюм, то я можу в повній мірі показати вам наслідки повені. Та на місця прильотів. Ворожий снаряд влучив між двома двоповерхівками, будівлі зазнали чималих пошкоджень. Із початку вторгнення наші журналісти на сторожі інформаційної безпеки. Нічний терор, окупанти вкотре гатили по Нікополю. У перші дні повномасштабної, згадує ведуча новин Олена Петроченкова, в ефір виходили з імпровізованої студії, яку облаштували в укритті. На тлі лише синьо-жовтий прапор і праця без вихідних. На адреналіні, а також вдячності до військових. Завжди згадувалось, як там хлопці в окопах. І, звичайно, що ні про яку втому не можна було говорити взагалі. Тобто ми тут в теплі, зі світлом, тільки працюй. А хлопці там, ризикуючи власним життям, виборюють і виборювали перемогу. Про тих, хто виборює перемогу на передовій, неодноразово робила матеріали наша журналістка Софія Куценко. Попри небезпеку, каже, від зйомок з бійцями отримує особливий кайф. Вони всі дуже контактні, дуже позитивні. Вони, головне, що вони настроєні на перемогу. Вони безстрашні, вони герої, і я просто в такому шоці знаходжуся, коли я спілкуюся з ними, бо це люди, які реально творять нашу історію. А от кореспондент Владислав Авдієнко після поїздок на фронт розповідає, ніби щоразу переосмислює життя. Ти приїжджаєш в Дніпро, такий контраст, і бачиш там, відкриваєш стрічку новин, і бачиш там якісь тусовки в клубах, і ти просто не розумієш цих людей, як так можна під час війни жити. От лінія фронту, вона тебе витверезлює. Журналісту та ведучому Марку Ручці саме робота допомогла втриматися на плаву самому та зрозуміти, що його праця важлива для інших. Якраз важливість нашої роботи я зрозумів тоді, коли люди чекали новину, що там. Що там відбувається, і коли це прямі включення, коли це сюжет з розгорнутою інформацією, офіційні джерела, то я розумію, що ми тут робимо важливу справу. Поліна Шпаламарчук у справу прийшла фактично із початком повномасштабної. З оцима оцими зйомками, там спілкування з дітьми, спілкування з пораненими, спілкування з військовими, це все було вперше. І тобто через свій страх я набралася і досвіду. Та чи просто було організувати роботу? Питаємо. Були ситуації, коли всі були вже виснажені, або був на початку дуже великий страх. Ми не знали, що робити. Ми не знали там з оцими першими обстрілами, як виходити в ефіри. Але якось воно за рік потроху, вже більше ніж рік, потроху воно якось вирисовувалось в якусь картину. Зараз у нашого телеканалу велике охоплення. Нас дивляться не лише в Україні, а й за кордоном. Про це свідчить статистика. А ми розуміємо, що робимо важливу справу, тож продовжуємо боротьбу на інформаційному фронті. Заради вас, наші глядачі, дякуємо за довіру. Айміна Арнаут, Сергій Озеров, новини 11 каналу. За лаштунками 11 каналу студенти Дніпровської політехніки. Майбутнім журналістам ми показали виробництво новини зсередини. Екскурсія символічна, бо припала на професійне свято. Першокурсники побачили, як працюють кореспонденти, оператори та ведучі. А згодом зможуть і самі спробувати себе в майбутній професії. Очікую, напевно, набратися досвіду, особливо в тому, щоб писати, тому що я знаю, що в мене це може виходити, для мене це дуже ново, і я хочу саме цьому навчитися. І очікую, просто цікавого дізнатися, може, якісь такі драйвові моменти, як це все у внутрішній кухні відбувається. Надзвичайні враження, адже я побачила, що відбувається на каналі, враження просто неймовірні, і я вже чекаю, коли буде можливість практикуватися. Це страшно. Страшно, але я готова працювати. І далі ми передаємо слово нашим колегам з Кривого Рогу. Олег Ендріксон вже працює у студії. Олеже, тобі слово.
Від Дніпра до Кривого Рогу 140 з гачком кілометрів і одна секунда телевізійного часу. Тож вас вітає Криворізька телестудія каналу «Рудана». Сьогоднішній день наші журналісти традиційно зустрічають на роботі. Цього року безпекова ситуація в місті покращилась. Наші захисники відкинули ворога подалі від рогу, який їм не по зубах. Працюємо на перемогу. Як тримаємо інформаційний фронт ці 460 днів повномасштабного вторгнення Росії у нашому сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення кожен українець став частиною сили, що наближає перемогу. Щодня свій внесок у масштабну складову роблять і криворізькі ЗМІ. Телерадіокомпанія «Рудана» – одна з найбільших в регіоні. Ні на день не перервала мовлення з початку Великої війни. Журналісти, ведучі, ті, хто за кадром, працюють, аби мешканці міста мали інформацію про те, що відбувається в Кривому Розі і в Україні. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російського агресора, наша служба інформаційна, вона мала тоді, на той час, дуже швидко перекваліфікуватися і розпочати роботу саме вже в новому форматі. Не тільки швидкого доступу до інформації, але і до перевірки. Було дуже складно, коли всі пабліки в Україні починали розповсюджувати будь-яку інформацію, перед тим, як її опублікувати або подати до ефіру, її необхідно було дуже швидко проаналізувати, відпрацювати і її перевірити на достовірність. Робота під час повітряних атак, виїзди на місця ракетних ударів та репортажі з деокупованих територій. Нині будні руданівців. Найбільш важко було працювати у перші місяці війни з людьми, які вимушено перемістилися з окупованих регіонів. Адже бували випадки, коли люди не просто приїздили до нашого міста, яке стало одним із центрів приїзду і прийому переселенців. Дуже важко було працювати з людьми, які приїхали не просто у чоботях із мінімумом якихось особистих речей, а які навіть втратили близьких на окупованих територіях і просто рятували своє життя. Це була весна минулого року, коли ми поїхали на одну із деокупованих територій Херсонщини. І там буквально через берег, в 100 метрах, велися бойові дії, тобто було чутно навіть артилерійський залп. І що мене вразило тоді, це те, що там було дуже багато дітей на тій території. І в той час керівництво нашого міста організовувало евакуаційні автобуси. І коли я запитала, чому ви не приїжджаєте до Кривого Рогу, вони сказали, що але у нас там тато, і він має кудись повернутися, і ми маємо його чекати. Ви знаєте, і тоді, коли ти почуєш такі слова, ти розумієш, що ми дійсно героїчна нація. Олег Ендріксон – один із тих, хто не раз виїжджав у райони неподалік лінії фронту. Каже, на власні очі бачив те, що назавжди закарбовується в пам'яті. З операторами ми об'їздили майже всю Херсонщину, і більш спокійні населені пункти, і ті, які були окуповані, потім деокуповані. І останнім часом були кілька разів на Донеччині. Неподалік від Бахмуту потрапили під обстріл. Нас змалювала пташка, як сказали військові, і потім цілеспрямовано по нам гатили. Чи то з градів, чи то з ураганів. Це було досить близько, і врешті-решт нас врятувала металева труба, там, де ми сховалися. І сиділи близько півгодини, можливо, поки по нам гатили. Потім перебіжками втікли у більш безпечне місце. Руданівці кажуть, розуміють важливість роботи медійників у такі важкі часи. Те, що ми працюємо, те, що ми можемо їздити на мирні, не дуже мирні зйомки, це заслуга виключно Збройних сил України. Місія показувати і нагадувати, що війна йде. І те, що Кривий Ріг оминуло це лихо, не означає того, що війна завершилася усюди. Всюди наші хлопці, всюди наші дівчата, вони криворіжці, вони всі українці. І вони віддають своє життя, своє здоров'я заради того, щоб Кривий Ріг та інші міста жили далеке від довоєнного життя, але більш-менш воно спокійне. Дарія Юськова, Артем Кравченко. З нетерпінням чекаємо, як готуватимемо наш репортаж про звільнення лівого берега Дніпра всієї нашої країни. Упевнені, відзнімемо. А поки передаємо слово місту Кам'янське. Колеги з міст ТБ, вам слово. Thank you.
Приймаємо слово від телеканалу «Рудана» Кривий Ріг. Вітаю! Ви дивитесь новини міської інформаційної служби Кам'янського. І з вами Володимир Кремінь. Разом зі стрімким розвитком подій 22-го року змінювалося і життя міст Кам'янського. Наша команда стала меншою, склад колективу змінився, але незмінною залишилась любов до роботи. Саме у щоденній праці багато з нас знайшли розраду та легше пережили стрес. І хоча наші знімальні групи не працюють у зоні бойових дій, робота за часів війни помітно відрізняється від роботи у мирні часи. Інформування про наслідки обстрілів, правила надання першої медичної допомоги, мінна безпека, розташування укриттів та пунктів незламності, волонтерство та психологічна підтримка – все це стало щоденними темами наших випусків новин. З початком повномасштабного вторгнення ми вчилися приймати і перші трагічні втрати. Вже біля 200 героїв Кам'янського назавжди увійшли до Війська Небесного. Ще з 2014 року із першим загиблим кам'янчанином наш канал прийняв рішення фільмувати кожну церемонію поховання загиблого героя. Для декого з рідних це виявилось важливим і потрібним. Для міста це данина поваги. А спочатку це був шок, звичайно, якесь неприйняття ситуації, але згодом прийшло усвідомлення важливості цієї зйомки. А це, на мій погляд, можливість підтримати сім'ї загиблих і глибше усвідомити масштаби втрат, що понесло наше місто і вся країна загалом. Пристосувавшись до повітряних тривог і навчившись обережно приймати трагедії, ми зрозуміли, що самими новинами глядача не потішиш. Тож в ефірі каналу потроху почали виходити нові проєкти. Вони стали сміливіші і сповнені ще більшої любові до України. Окрема пристрасть «Міст-ТБ» – проєкти, присвячені військовим, адже воїни ЗСУ – титани, що тримають нашу країну. Авторка проєктів Альона Руденко приїхала до Кам'янського з буремного Харкова і буквально з потягу доєдналася до нашої команди. А нещодавно Альона почала проєкт «Монологи героїв», де наші захисники діляться своїми поглядами, переживаннями, емоціями. Наступний крок – проєкт, присвячений загиблим захисникам. У межах перейменування вулиць міста певні з них тепер носять імена героїв. З ними Альона знайомить кам'янчан у новинній рубриці «Вулицями героїв». Обидва ці проєкти, вони дуже важливі, дуже знакові для мене, адже це і про професійний розвиток, і про душу, про переживання, про біль, але і про величезну гордість за те, що в нашій Україні є такі герої, є такі люди, які, на жаль, ціною життя виборюють нашу незалежність. На початку війни нововведенням каналу став проєкт «Про що мовчать окупанти», де збирали найгостріші записи телефонних розмов орків, перехоплених СБУ. Спочатку обережно іронізували, а потім, що таїти, дозволили собі відверто жартувати над расистами. Адже гумор – це суперсила українців. Істинне задоволення, коли ми в мережі знаходимо перехоплення дзвінків окупантів, де вони жаліються на своїх оленеводів і при цьому звеличують нашу славетну армію. Я особисто вважаю, величність та незламність нашого народу полягає саме в тому, що під час масованих ракетних атак ми жартуємо і гідно даємо відсіч. З часом зрозуміли, треба чимось людей розрадити. І почали збирати топові пісні українських співаків, присвячених сьогоденню. Те, що найбільше чіпляє, втішає чи змушує виплакатись, що співають і українці, і світ. Все воно у нашому проєкті «Пісні війни» з Олександром Нікологорським. Перші місяці війни я взагалі не міг слухати музику. Був розгублений, але коли почали з'являтися патріотичні пісні і їх співав кожен, зрозумів, треба робити добірки українських пісень, які надихають та підбадьорюють. Та самими піснями Саша не обмежився. Тільки-но школярі міста повернулися за парти, пішли на допомогу вчителям, впровадивши у школах програму «Сідай-12». Знімали і в класах, і в укриттях. Питали на патріотичні теми і зі шкільної програми. І ще однією об'ємною роботою Олександра стала програма «Рік війни». У трьох випусках докладно поспілкувалися з освітянами, діячами культури, настоятелем Православної церкви України, волонтерами, переселенцями, істориками та іншими кам'янчанами, які докладають максимум зусиль на благо міста та наших захисників. Поступово згадали про свою давню мрію – програму про професії. І навесні зробили пілотник «Володька міняє професію». Під час війни багато людей втратили свою роботу. І моя мета – показати професії, які мають відносно невелику зарплату. І не такі престижні та розкручені. Але їх треба поважати і ставитись до людей, як до будь-якої професії, як до президента. Адже кожен із нас – президент.
Продовжимо знімати і проекти, які вже давно полюбилися нашим глядачам. «Народна думка», «Люди Кам'янського», «Топ міста», «Шлях додому», «Буктайм». Разом із освітянами міста запустили просвітницькі ролики «Скажи, Паляниця», де віщаємо про особливості української мови і разом із кам'янчанами вчимо українську. Ми всі змінилися з початком війни, але незмінною залишилась наша любов до роботи. Ми тримаємо у Кам'янському інформаційний фронт та намагаємось створювати для наших глядачів цікавий та різноманітний контент. А головне, частіше нагадувати про те, завдяки кому ми можемо працювати у місті та як важливо любити незламну Україну. На цьому міська інформаційна служба Кам'янського прощається з вами. В ефірі був Володимир Кремінь. Тримаємо стрій, допомагаємо захисникам і плідно працюємо кожен на своєму фронті. А ми передаємо слово колегам із Павлограду. Дякуємо, Володимире, за виклад оперативних новин та вашу роботу. Для вас працює команда телеканалу ПТРК. І ми вітаємо усіх глядачів, хто долучається до нашого ефіру. Ми працюємо для вас. 6 червня в Україні відзначають День журналіста. Другий рік поспіль на тлі повномасштабного вторгнення. Про те, як працює Павлоградська телерадіокомпанія в умовах війни, дивіться далі у спецсюжеті ПТРК. Це треба уповіщувати людей про ракетну загрозу і так далі. Тобто я розумів, що це все це початок, і нам потрібно повністю буде переналаштовувати всю роботу. Ми домовилися, що ми зустрічаємося, я пам'ятаю, о 7:40 на офісі, і будемо вирішувати, як взагалі. Ну, питання про те, робити новини чи не робити, не було взагалі. Ми повинні були вирішити, як ми будемо подавати людям інформацію, як будемо працювати. Я пам'ятаю, що я вже йду на роботу, зайшов за кавою, не працювали термінали тоді, але працювали, але погано працювали, зв'язок був. Перше, що я побачив, звернув увагу на те, що були великі черги на банкомати, і це потрібно відзняти. Я не знала, що робити. Куди йти? Чи треба йти на роботу взагалі? Як буде ходити транспорт? Чи, можливо, треба було пішки добиратися на роботу? Ну, якісь такі питання другорядні, які, ну, от у голові засіли, і ти не можеш зосередитися. В той час, коли лунають вибухи в інших містах, ти не знаєш, куди себе подіти. І ти починаєш оцю нішу заповнювати якимись іншими проблемами другорядними, які треба вирішувати. Я бачила, на початку війни відбувалось багато жахливих речей, і в першу чергу це те, що стосувалось життів людей, їх безпеки. Але я також бачила, як багато людей втрачали просто сенси, тому що ти не розумів, як в таких екстрених умовах ти можеш бути корисним, що ти можеш зробити. І найбільше, за що я вдячна своїй роботі, своїй професії, це те, що в такий надскладний момент вона дала мені сенс прокидатись зранку. Я розуміла, що моя робота важлива, моя присутність в колективі важлива, і мені хотілося йти на роботу. Населення про можливі небезпеки, чи то повітряну тривогу, чи то хімічну загрозу, ну і так далі, так далі, про які тоді ще й не казали. І на той момент 25% нашого колективу, а це журналісти, оператори, режисери монтажу, вони стали до нашої такої, до нашого чергування. Вночі ми склали графік, і кожен співробітник на себе ніч і чергував, і давав тривогу в ефір. Пам'ятаю, як колись так наклалось, що в мене був робочий день, я вдень знімала, а потім ще й так вийшло, що довелось і в ніч іти чергувати. І я пам'ятаю, що директор про це дізнався, і він
заходить на офіс з пакетом, починає діставати з цього пакету судочки, там пюрешка, якісь котлетки. Ми з цією командою багато чого пережили, і, по-перше, ми всі люди. І кожна людина, вона по-своєму реагує на ту ситуацію, яка відбувається. Всі бояться прильотів, всі нервують, всі також, але при цьому всі виходять на роботу. Я пам'ятаю, 1 травня, так, коли після цієї жахливої ночі, що ніхто майже не спав тоді, і ми виїхали, у нас одразу ми поділились на 3 знімальні групи, поїхали знімати, не дивлячись на що, і не дивлячись на те, що у нас кореспондент була з того мікрорайону, який відчув найбільше, так, тоді прильот цей, вона всього така була. Ну, але нічого, працювали і видали продукт. Деякі навпаки загортаються в свій кокон, не чіпайте мене, я нічого не хочу, я нічого не буду, іде війна. То для мене, мабуть, війна стала таким поштовхом, коли можна було реалізувати свої ідеї. Коли в тебе є обмежений час, коли в тебе є обмежені можливості, люди, і все це треба поєднати і щось зробити. Зробити цукерку для того, щоб заспокоїти себе і дати якесь таке надзавдання у Всесвіт. Послати такий меседж, що ми можемо, ми зробимо, ми вистоїмо. Готовність і такий запуск таких процесів, які були як наша відповідь нашої телекомпанії на ті виклики, які були, це може здається, що це так раз і все. Тут я можу подякувати своїй невротичності, чесно скажу, тому що як істинний невротик я готувався до найгіршого завжди. Тобто і у мене був такий план, який я, може, не доводив до колективу або не нервувати всіх інших. Але в мене був певний план, я знав, що ми за чим маємо робити. І там, наприклад, навіть коли я розумів, що коли-небудь ми можемо втратити мобільний зв'язок, електроенергію. Це війна, і це має статися з таким сусідом. Директор нас усіх зібрав ще влітку, тобто ще до жовтня, коли почали масово обстрілювати нашу енергосистему. Ми вже влітку зібралися і були винесені певні пропозиції, обговорені конкретні деталі, як ми будемо працювати, коли не буде світла. Директор почав займатися питаннями там генераторів, все, а ми почали розробляти план дій, ось вимикається світло, і що, як ми будемо робити. Що стосується блокауту, теж це заслуга всієї команди, в тому числі, тому що що б я не придумав і не передбачив, і не підготував би там матеріально, якщо б не спрацювала команда за цими інструкціями, то нічого б не вийшло. І дуже цінно для мене показово було це те, коли був той блекаут, і не мовила жодна радіостанція, жодна телекомпанія, а у нас радіо було в ефірі. Це давало людям змогу взагалі відчути, що це не кінець взагалі, все норм. Тобто щось працює. В усіх умовах, яких тільки можна працювати, ми вже працювали. Звичайно, у нас є дуже багато інформації. Ми майже щотижня знімаємо і військовим, яким передають там так, те або інше обладнання. І наші кореспонденти відвідували і лінію, і на фронті були. Ми тут розповідаємо про речі дотичні до того, що відбувається на фронті. І складно було про це розповідати, коли ти не бачив це на власні очі. Ти коли побачив, ти навіть якось по-іншому ставишся до матеріалів, які ти готуєш.
Від початку повномасштабного вторгнення в Україні загинули 59 медійників, 10 із них під час виконання професійних обов'язків. Ми хочемо подякувати своїм колегам, які, ризикуючи життям, висвітлюють події на фронті та в тилу, тим, хто щодня веде інформаційну війну із ворогом, і тим, хто відстоює інтереси нашої країни на міжнародній інформаційній арені. Разом до перемоги! Ми дякуємо вам за увагу. Кажемо до зустрічі. Продовжуйте дивитись наш ефір, бо просто зараз приймають естафету наші колеги. Вітаю колег із Павлограда. Дякуємо вам. Ми із початку вторгнення працюємо у Нікополі. Єдині у регіоні максимально висвітлюємо події, якими живе місто. Наші журналісти виїжджають на місця прильотів, аби з перших вуст дізнатися подробиці російських злочинів. 24/7 ми на зв'язку з усіма прес-службами, зокрема військовою адміністрацією. Пишемо про те, що важливо знати місцевим та переселенцям, які вимушено покинули Нікополь. Також говоримо про незламність містян, які попри атаки працюють, волонтерять та виборюють нашу перемогу. Це місто знаходиться всього там до 100 кілометрів від нас, і оті руйнування, які завдають терористи, це просто щось страшне. Але люди там не здаються, вони продовжують жити, вони продовжують насолоджуватися життям і цінити кожний момент. На цьому спецвипуск завершений. Дякуємо колегам, які долучилися до нашого ефіру. Не зупиняємось на досягнутому, продовжуємо робити важливу справу разом. Захищаємо країну інформаційно та підтримуємо українців.